не стріляти. Про наказ силовикам зупинити вогонь на сході заявив особисто головнокомандувач Петро Порошенко. Чи дослухалися наказу президента на сході, дізнаємося з перших вуст від нашого Олексія Сімакова за кілька хвилин. А зараз про деякі деталі мирного плану Порошенка. Це війна. Так про події на сході України сказав Петро Порошенко на зустрічі з випускниками Національного університету оборони. Україна знаходиться в стані війни. Це війна нового типу з використанням професійних диверсійних груп, найманців, добровольців, місцевого населення. І ці добровольці місцевого населення мають дуже промиті мізки. З великою складовою інформаційної війни. Він відверто констатує, війну веде Росія. Саме її диверсанти перебувають у Східній Україні і додає, війна нового покоління може бути затяжною. Стратегія Кремля полягає в довгостроковій дестабілізації України. Супротивнику не потрібні великі військові перемоги. Йому потрібен хаос. І доказами хаосу мають бути для нього численні жертви серед мирного населення. Він дає наказ зупинити вогонь з боку сил АТО. Це і є початок плану Порошенка щодо врегулювання становища на сході. Президент каже, пауза, бо терористи склали зброю, але в разі відмови перерва буде короткою. Порошенко визнає, в українській армії безліч недоліків. Обіцяє їх виправити, але розповідає, мобілізаційний ресурс в Україні величезний. Лише рік тому ладних воювати було лише 16% українців. Тепер, цитую, левова частка українців готова стати на захист батьківщини. Свою промову перед випускниками-вояками Порошенко завершує патріотично. Бо це виклик не лише Україні, всій світовій спільноті. Весь світ зараз дивиться на нас. І наше завдання – продемонструвати, що і в такій війні не здатні долати ворога. І в такій війні ми здатні принести мир на українську землю. І ми переможемо. Окрім цього, сьогодні Петро Порошенко провів телефонні перемови з Володимиром Путіним. Це вже друга така розмова. Після речники обох президентів розповіли, говорили про можливість прикоротити вогонь. Російський президент зажадав розслідування смерті у зоні АТО російського журналіста. Порошенко наполягав на звільненні всіх полонених українських активістів і журналістів.